Майже все української акції хочу підтримати лікаря. Сьогодні вони на передовій у боротьбі з пандемією COVID-19. Закликаю всю молодь нашого міста та небайдужих одеситів зробити два кроки. Це взяти червону стрічку та зав'язатися в себе на руці. Я вдячна лікарям за їхню мужність та відвагу і передаю цю естафету подяки лікарям далі. Лікарі, ваша робота наразі надважлива. Дякуємо вам за вашу щоденну працю та за вашу мужність. Я щиро вдячна нашим лікарям. Я підтримую лікарів, адже вони – наша надія та гордість. Ті, на кого сьогодні сподівається весь світ. Передаю естафету далі. Я з задоволенням приймаю цей челендж та хочу сказати декілька теплих слів нашим лікарям. Дуже велике вам спасибі за те, що ви боретеся за наше життя, за життя хворих. Насамперед хочу побажати вам здоров'я, терпіння та сил. Ми це все подолаємо разом. Хочу передати цей челендж далі. Великим здоров'ям. Я очень благодарна нашим докторам за їх внимание, поддержку і заботу. Я підтримую лікарів. Дякую всім лікарям нашої України. Я підтримую. Я підтримую лікарів. Підтримайте наших лікарів. Велике дякую хочу сказати лікарям, які, не дивлячись на скрутну ситуацію в нашій країні, продовжують ризикувати своїм життям, борючись з COVID-19. Передаю естафету. Я щиро дякую відважним лікарям України. Безмежна вдячність нашим лікарям за нелегкий час боротьби з поширенням вірусу. Дякуємо вам за вашу віру в наше світле та здорове майбутнє. Тому я передаю цю естафету подяки лікарям далі. Дякую нашим лікарям за мужність і відважність і передаю цю естафету далі. Я пишаюся лікарями, які першими прийняли удар і стоять на передовій боротьбі з вірусом. І передаю цю естафету далі. Я хочу виразити подяку нашим лікарям за те, що вони такий скрутний час борються з пандемією, не покладаючи рук. І цю естафету я хочу передати далі. Факультет морського права та менеджменту приєднується до цієї акції. Ми поважаємо вчинок наших лікарів. А ти? Передаю естафету далі. Ось, я бажаю висловити слова подяки лікарям, які кожен день, кожну хвилину і кожну секунду борються за життя багатьох людей. І бажаю передати цю естафету далі. Я пишаюся лікарями, які першими прийняли удар та стоять на передовій боротьбі з вірусом. І я передаю цю естафету далі. Дякую нашим лікарям. Я підтримую лікарів.
Я дуже вдячна лікарям за те, що вони невпинно працюють на благо людства, рятуючи найцінніше, що є у людини – її життя. Я передаю цю естафету тому, хто зараз дивиться це відео. Пам'ятайте, що навіть супергероям сучасності потрібна наша підтримка. Не будьте байдужими. Приєднуйтесь до акції.